Новий опалювальний сезон у місті розпочато. Першою ввели в експлуатацію котельню по вулиці Лермонтова. Виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук зауважив, що для того, аби увімкнути опалення, міській владі довелося докласти великих зусиль. Попри те, що комунальне підприємство «Бориспіль Тепломережа» не має боргів, національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» відмовлялася надавати газ місту. Причина в тому, що у 2013 році ще у національної акціонерної компанії в кінці року, тобто в листопаді-грудні місяці, не було виділено газ для побутових споживачів, тобто для споживачів міст у належній кількості, і вони надавали нам газ без актів прийому-передачі. Звичайно, що ми не могли брати такий газ без акта прийому-передачі, і ми підписували такі акти у Бориспільській філії експлуатації газового господарства, тобто як транспортувальної організації. Такі акти нам не підписала НАК «Нафтогаз України» і в 2014 році, тобто запропонували підписати. Ми їх не підписали, тому що рік закритий, баланс підприємства зданий, і взяти цей газ, як кажуть, уже в 2014 році, ми б тоді попали б на великі платежі до бюджету, тобто був фіктивний прибуток був би, і ми б заплатили б ті кошти, яких у нас немає. Ми пропрацювали 2014 рік, нам не було ніяких претензій, і коли вже в цьому році ми захотіли вже отримати ліміт, нам знову ж таки почали викручувати руки, щоб ми підписали ці акти, як кажуть, заднім числом. Порадившись із нашою податковою адміністрацією, податковою інспекцією, вони також прийшли до висновку, що ми повинні будемо заплатити біля 3 мільйонів гривень податків і штрафів до державного бюджету, якщо ми підпишемо такі акти. Вирішити дану проблему вдалося за сприяння міського голови Анатолія Федорчука. Та завдяки участі виконувача обов'язків міського голови Миколи Корнійчука у засіданні Комітету Верховної Ради по будівництву та житлово-комунальному господарству. Я позвонив до Альони Бабак, це депутат Верховної Ради, вона заступник голови комісії якраз по житлово-комунальному господарству, яка запросила нас сьогодні на засідання Комітету Верховної Ради України. І на це засідання я поїхав разом із директором Бориспіль Тепломережі. Якраз відбулося засідання по питанню роботи житлово-комунальних підприємств початку опалювального сезону. І на цьому засіданні були присутні представники НАКу «Нафтогаз Україна», представники комісії НКРЄ, Національної комісії регулювання електроенергетики і житлово-комунального господарства, представники Мінфіну, і других міністерств, відомств, які причетні до комунального господарства. Ми висвітлили свою проблему, яка склалась на сьогоднішній день, і я дуже дякую Альоні Бабак, дякую другим членам цієї комісії, депутатам Верховної Ради, які прониклися нашою проблемою, і можна сказати, що було вирішено питання про надання нам сьогодні дозволу на підключення природного газу до наших котелень. Відтак, з 13 жовтня розпочалася подача тепла до міських навчальних закладів та до житлових будинків Борисполя. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал Бориспіль.